Захистили титул. Команда «Благо Юність» друге поспіль стала володарем Кубка Івано-Франківської області. У вирішальному матчі калузькі футболісти зустрілися з народною командою «Пробій» Городенка. Фінальний матч відбувся в Коломиї на стадіоні «Юність». Ольга Нестерук продовжить. Один гол вирішив долю володаря трофею. У фінальному поєдинку Кубку Івано-Франківської області, в якому зустрілись команди «Пробій» та «Благо Юність», в основний час переможець не визначився. Забити єдиний м'яч уже у овертаймах вдалося зелено-чорним. На 113-й хвилині матчу забив Віталій Турчанський. Емоції досить позитивні, тому що ми здобули перемогу, здобули титули. Все класно. Хочемо подякувати нашим Збройним силам за те, що ми можемо займатися улюбленою справою і проводити такі чемпіонати, турніри. І гра була досить важка. Якщо, не знаю, стежити за календарем, ми того тижня в них поступили з рахунком 3-1. Ну, на цю гру настроювались, хотіли дати бій, віддати, показати, що це була помилка. Ну, якщо по самій грі, то були моменти як в них, так і в нас. Після забитого м'яча командою «Благо Юність» суперник ще мав можливість бодай зрівняти рахунок. Однак реалізувати моменти гравцям «Пробою» не вдалось. На табло 0-1. Гра закінчилась з рахунком 1-0 на користь команди «Благо Юність». У попередніх матчах розіграшу Кубку команді «Благо Юність» вдалося обіграти Коломийське Покуття. У серії пенальті здолати Калузьку Гарду, а вже у півфіналі святкувати перемогу над ФК «Вільхівці». Враження тільки лише позитивні, хороша атмосфера на стадіоні, хороший суперник, достойний, що одна команда, що друга достойні цього Кубку, але ми десь більше трошки дотерпіли, фортуна на нашій стороні. Тим більше шлях такий важкий пройшли, жодного матчу до фіналу не було легкого. Ну, я вважаю, заслужено здобули даний титул. Надалі для обох команд сезон 2023-2024 продовжується. Дуже важкий матч був, грали, можна сказати, дві рівні команди. На жаль, нам сьогодні не повезло, але це футбол, нічого страшного не сталося. Вітаю команду «Благо» з Кубком. Бажаю їм далі успіху і перемог майбутнього. Можна сказати, у роздівалці ми вже забули про цей кубок, ми готуємося зараз на наступний матч. І в нас залишаються шанси, як кажуть, і за чемпіонство в області, і за чемпіонство на «Матері». Це насправді дві з трьох команд, які в цьому сезоні показали високий клас. Ще можу додати футбольний клуб «Вільхівці», які теж претендують на медалі чемпіонату. Це три провідні команди, які показують більш-менш рівний клас, рівну гру. І хтось має перемогти сьогодні. Сьогодні перемогла «Благо Юність», «Верхня». Але ще раз кажу, що в нас є досить високий рівень, ми продовжуємо чемпіонат. І «Благо» претендує ще на золоті медалі. Вже після завершення сезону команди підуть на заслужений відпочинок. Та всередині літа розпочнуть підготовку до наступних змагань.